Робити таку історичну ремінісценцію, бо нам здається, ми не вперше в історії України займаємося еротикою. І навіть я би ризикнув сказати, що навіть в УПА теж цього діла не цуралося. Ми знайшли дуже цікаву справжню лісову київську пісню. Зараз ми вам її спробуємо реконструювати. Пісня є в літописах УПА, 25 том, 358 сторінка. Реально. Як багато жінок в світі, а мужчин немного. Кажуть, що вже припадає 20 на одного. Куди глянеш, всюди жінка, як грипи в дощі. Тільки вихід, гарем завести. А гарем – це чар душі і тіла. А гарем – це мрія всіх мужчин на світі. А гарем – це рожки квітка спіла, коли вже заведуть нас гарем. Рік за роком, мов день за днем, як потік пливе. Мужчин стає щораз менше, жінок більшеє. Аж в кінці до того прийде, про це дівка знає, що дістанеш собі хлопця лиш на Бецукштайн. Ах, гарем, це чар душі і тіла. Ах, гарем, це мрія всіх мужчин на світі. Ах, гарем, це рочки вітка спіла, коли уже заведуть нас гарем. Куди глянеш, сюди жінка просить тебе мать. І як не прийдеш, Грицьку Петре, зроблю собі смерть. Щось на світі стало, що то є, хто зна. Чи то, може, Бог карає, а чи то війна. Ах, гарем, це чар душі і тіла. Ах, гарем, це мрія всіх мужчин на світі. Ах, гарем, це рожика вітка спіла, коли уже заведуть нас гарем. Гарем, це чар душі і тіла. Ах, гарем, це мрія всіх мужчин на світі. Ах, гарем, це рожки вітка спіла, коли уже заведуть нас гарем. Ах, гарем, це чар душі і тіла. Ах, гарем, це мрія всіх мужчин на світі. Ах, гарем, це рожки вітка спіла, коли уже заведуть нас, коли уже заведуть нас. Заведуть в нас гарем. Українська повстанська армія! Так, зараз ще сподівалися, ми запрошуємо на сцену всіх учасників. Всіх учасників вечора, запрошуємо. Прошу на сцену всіх учасників вечора, бо інакше ви нічого не скажете на біс. Шановні, виходьте, будь ласка, всі учасники вечора за нами, будь ласка. І я прошу сюди до мікрофона Андрія Шадріна. Андрій Шадрін, прошу. Вон мікрофон є, виходите. Андрію, о, як еротика впливає. Бачу, це так несподівано. Зараз про весну. Не готов. Друзі, все замислилось дуже красиво і помпезно. Виходять по одному короткий вірш чи щось, поклон. Ну, слемери – народ своєрідний. Андрій Шадрін. Дуже своєрідний, сам себе не розумію. Вірш називається «Невернібр». Не буду, не забуду, лоскочі нерви жах, як віліс розчинились примарами в світах, як фали повставали пріапами і звед, як хвойда лиже Фройда розпатраний портрет. Кохали ідеали звіряючий калібр, як вампи стигли ямби в віршовках «Невернібр». З тобою у двобою зухвалий, звабний зойк по нотах в місті готим нашуркуємо фольг. По суті, ми забуті, а решта не гребе. Та дивно агресивний світ, де нема тебе. Без страху, як комахи, як фабр, в тремтінні фібр. Останнє, на останнє кохання, «Невер Лібр». Не знаю французьку, дякую. Андрій Шадрін. Оксана Блажевська.
заберу. Я пішла. Ви знову мене слухаєте? Мед.він. Навіщо тобі крем для тіла? Давай я намащу тебе медом, таким солодким, таким сонячним. Уявляєш, тисяча сонць буде танцювати гопачка на наших плечах. І не треба буде купувати цукерки і тортики, щоб задовольнити потребу у солодкому. Мед, він прозорий, коли свіжий. Через нього ми будемо бачити одне одного. Знаєш, мед, він пронизує, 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 проникає в пори, всмоктується кров. Мед, він, мед. Відчуваєш, як смачно буде тим, хто наміриться ту кров спробувати? Мед, він, мед. Мед, він наш спільний Бог. Мед, він єдиний, у кого ми досі віримо, бо він нас поєднує своєю солодкістю. Давай запалимо свічі і будемо хромтіти кристаликами меду. Постскриптум. Куди ти йдеш? Йди з медом і без меду не приходь. Оксамитка Блажевська! Ще не... Я хочу сказати, що наш сьогоднішній партнер... Наш сьогоднішній партнер, львівська майстерня шоколаду, дарує всім учасницям нашого вечора, оскільки жінка і кохання є синонімами, так. Дарує великі чоловічі шоколадні серця. Ми вирішили завершити цей вечір виступами на біс і вирішили називатися «Бісове коло». От, власне, у цьому бісовому колі ми вітаємо учасників сьогоднішнього вечора. І наступна учасниця бісового кола Ірина Шувалова. Ти мій фантомний біль, не вщухай, не раджу. Ти моя третя кінцівка, якою гладжу речі невидимі, речі, що трохи за. За ніч стаєш майже серце моє завбільшки, саме такого вміщає це кляте ліжко. Що б ти цікаво нині на це сказав? Ти моя шкіра знята, на цвяшку висить. Кожен рецептор просить, мовчання бісить. Ходить між ребер біль на підборах лез. Лізь в мою рану весь, досить пальці класти. Рот твій найліпший пластир, ти добрий пастир. Вию без зубо, я вже не можу без. Ти, моє третє око, сліпе і зайве. Він мене знає, отже усюди знайде. Отже фортеця із подушок та ковдр. Вже неспроможно стримати цю навалу. Чим ти інакший? Безліч же вас бувало. Тільки такого марного не було. Гідного, надто рідного, аж чужого. І як воно так, що якщо не тебе, нікого? Ти мій поріс, проріс і зацвів вогнем, виразкою. Розкрились солодкі ранки. І як воно їй прокидатись з тобою зранку? Як воно їй? Ми обидві не доберем. Так, коли ніч заступає, нам денні треба, темною звабою можна. Тоді до тебе я простягаю слово, яким мовчить плем'я маленьке наше. Я свято вірю в день, коли хтось без імені, хтось без шкіри тоншати і не рватися нас навчить. Дякую. Ірина Шувалова від майстерні шоколада львівської отримує чоловіче серце. Анатолій Хромов, одеський мачо, свіжий вітер з моря. Зараз я насправді сідаю і їду до своєї сонячної Одеси. І я знаю, що мені прийдеться зачитати один вірш, без якого мене не впустять додому. І зараз я потренуюсь з вами. Ви скажете, чи пустять мене додому, чи ні. Вірш називається «Впусти додому». Коли зима вбиває осінь, і вечори приносять втому, холодні руки тихо просять. Впусти, впусти мене додому, бо я ще пам'ятаю досі спокуси теплий аромат, і ця холодна, пізня осінь мене покличе в райський сад, де губи смакували роси, тремтіння збуджених грудей,
І ми не знали слова «досить», і ми ховались від людей. В малій кімнаті на фонтані, де зранку холодно від моря, хіба я думав, що востаннє стоятиму з тобою поряд? Чи знав тоді, що вкриюсь снігом? Чи думав, як на самоті чекатиму твою відлигу, з'їдаючи короткі дні? Мені так холодно самому, зима вже вбила пізню осінь. Впусти, впусти мене додому, холодні руки тихо просять. Анатолій Хромов! А зараз я хочу сьогодні запросити нашого колегу, який розділив з нами тяжку участь вести цей концерт, Євгена Манженка. Я мікрофончик дам. Його, це Кобза. Сидить козак під вербою, держи Кобзу під полою, це про Манженка сказано. Бо іншу Кобзу під полу ніяк не засунеш. Давайте навпаки. Він до нас приїхав із Кіровограда, але я думаю, що настрій, який він туди привезе, буде кращим, ніж назва міста. Даремно плачете на погані дороги. Ви через Черкаську область не їздили. Так, ну, я навіть думав іншу пісню заспівати, але чув, що хтось просив пісню про робота, я її заспіваю. Робота, робота, так. Пісня насправді про ідеального чоловіка. Полюбила женщина робота железного, сильного, красивого і в быту полезного. Ой, ти робот, робот, металеві щічки, принесеш ти, робот, щастя Маричці. А полюбила женщина робота фабричного, на городі поміч їй і у жизні лічної. Ой, ти робот, робот, ходиш біля хати, мужчини всі завидують, смущаються дівчата. А полюбила женщина робота космічного, все, що мада крутить їй, сім'янин отличний. Ой, ти робот, робот, провод ізолента, а лучше б тебе вибрали, тоді ми президентом. Ой, ти робот, робот, бластер твій блестящий наведе порядок він в країні настоящий. Євген Манженко! Ну, а зараз я хочу запросити сюди міс Катарсіс, кандидат еротичних наук, Леся Мудрак. Бісове коло продовжує Леся Мудрак. Ой, я довго думала, як же ж мені оце звідси вийти. Я розумію, що я живу і звідси не вийду. Тому я запрошую всіх небайдужих чоловіків на сцену. Тут достатньо, достатньо небайдужих чоловіків на сцені. От Шадрин прийшов. О. О. Шановне товариство, я хочу прочитати текст, який я присвячую усім чоловікам, то що ж ви сіли, чоловіки ж зазвичай рухаються, чи я? Це у вас застарілі відомості про чоловіків. Сучасні чоловіки більше сидять. Так ось, хочу прочитати текст, який я присвячую усім чоловікам у цій залі. Називається він «Ти не готовий». Ти не готовий, обидва. От, олівий, літо замкнуте в міті,
Шугають кола у надра надривно, принадно коловороті роздмухують ватру, стрибаєш у неї розпечену пектораль глибин. Втіка до Єгипту каміння, стрибаючи через тинт, амазонка з м'ячем, м'яч шабатин, шабати, шабати, шабати. Твій хід конем не гальмує, не, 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 не. Скіфе, спиваючи сому, не віддавай нікому. Ти не готовий, танцююча пластика, вигинів стегон на губах розпластана, на губах розпластана, на губах розпластана! Сталося? Ось! Ах! Ах! На місяці танцює на ногах. Та ти не готовий. Ти не готовий. Ти не готовий. Ти не готовий. Бути моїм часом зрання і до безкінечності, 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 безкінечності. Вони готові! Леся Водрак! Якщо це серце, якщо це серце не буде зайвим у цій компанії, то вона отримає і від львівської майстерні шоколада на день закоханих справжнє чоловіче серце у власному соку, тобто у шоколаді. І я хочу сюди запросити божественну, я не побоюсь цього слова, Келю Ликеренко! І для якого потрібно тільки двоє. Бо це Леся показувала тут і втрьох. Про двох все ж таки. Подих тече, як річка. Я тебе розбудила. В сонця маленькі вічка, але великі крила. Ковдру розкинув просто, встав ароматом чаю. Небо — це вище зросту та без кінця і без краю. Душ, поцілунки глибше. В збуджені кнопка піку. Може, поспали ми б ще жінкою і чоловіком? Доки гудуть фанфари, шеф і будильник, де ти? Двоє — це більше пари. Двоє — це вся планета. Юля Ликеренко! І чоловіче серце у власному соку від... Чекайте, чекайте, тут несуть щось суттєве за серце. Тут несуть, здається, нирки і печінку. Дякую. Весь комплект. Келя Ликеренко. Ну а зараз ми... чорний пояс з української поезії. Третій призер Кубка світу з тэквондо, тэквонджитсу і зваблення жінок. Секс-символ української сучасної літератури Дмитро Лазуткін. Третє місце зі зваблення жінок. Не, перший чемпіон. Чемпіон з зваблення, а третє місце з кікбоксингу. Це ближче, це правда. Я не знаю, ну, як папірця, ну, там, можна сказати, що це була ділогія така, одна з папірця, інша по пам'яті. Вночі пливуть дерева нетутешні, чарівні, як на згині липня тижні, і розмовляють вишні та черешні. Але чудно про події дивовижні. І дівчинка, чиє волосся чорне, а дихання нестримне і гаряче,
ногами стисне, дикістю огорне, неначе місяць вибухнув, неначе усі птахи зірвалися раптово і крилами відштовхують повітря, щоб яблуком на землю впало слово, щоб ноти затремтіли на побітрі, вночі пливуть трамваї і машини, метелики, і все перед очима. Вночі пелюстки моляться на шию цілунками, котрими тебе вкрию. Нехай шумлять свої і протилежні, нехай бентежать стишені та ніжні. І щось говорять вишні, вишні, вишні. І щось відповідають їй черешні. І друга частинка цього вірша. Тривожні пальці ловлять вітер, тривожні пальці мов трава. Я слід сльози цілунком витер, бо ти не віриш у слова. Весна ховалася за двері, за спини спізнених людей, щоб згодом вмерти на папері, як вогний час і часоклей. На тінь лягло нічне сьогодні, і тінь лягла така тонка, як ця розчулна природність, неголосна і нетривка. Я слід сльози цілунком витер, бо ти не віриш у слова. Тоненькі пальці ловлять вітер, тремтять на вітрі, мов трава. Дякую. Дмитро Лазутін! Ну а зараз те, чого ми прагнули. Ви знаєте, весь час бути в ритмі настигидає, іноді хочеться аритмії. І зараз, здається, настав саме цей момент. Аритмія! Еро Бандура із Хмельницького! На останній поклон вийшли хлопчик-дівчинка, хлопчик-дівчинка, розбилися. А шоколадку? Дмитро, візьміть в руки що-небудь важке, типу мікрофона. А де шоколад? Так, хто у нас там іще? Манженко? Ідіть до Лазуткіна. Друзі, а мікрофон іще візьміть, так? Да? Один на двох, але візьміть. Лазуткін, візьми мікрофон. Так. Зрозуміло. Відберив. Друзі, остання крапка сьогоднішнього вечора має бути поставлена, і вона буде поставлена. Зараз будь-який вечір без фіналу, так як і еротика без фіналу, не буває. І тому зараз фінал нашого вечора. Пам'яті Володимира Сосюри і шкільної програми з української літератури
присвячується. Любіть Україну. Я зразу попереджаю, будемо читати по черзі, якщо заплутаємось, ми не винуваті. Любіть українок, як сонце любіть, як землю батьківську без тями. Не бійтеся, щирість свою проявить словами, піснями, руками. За карі очі, за вигін спини, за коси русяві, як жито, за виклади глибокі і те, що за ним, за все, що зміли вхопити. У ліжку, на кухні, у степу, в траві, в коморі, в конторі, у гаю. Любіть українок, де стрінете ви, хай вам Господь помагає. Любіть галичанок, бойкень, талемкинь, гуцулок любіть, подолянок. Таврійські дівки, слобожанські жінки, не знайдете кращих коханок. Любіть гагаузок, болгарок струньких, угорок, грекинь, караїмок і кримських татарок, бо влюблючи їх, ви любите все ж українок. Українок негайно любіть, даруйте їм вірші і квіти, бо кожна нелюблена, втрачена мить примушує жінку старіти. Любіть українок щотижня, щодня, а буде можливість і двічі, бо жінку та ще й не одну вдовольнять. Робота така чоловіча. Життя в Україні дає нам урок. Затямте, Тарасові діти, єдина можливість приборка жінок – це їх регулярно!